Президент незадоволений темпом розслідування злочинів проти Майдану. Про це Петро Порошенко заявив у зверненні до громадян з нагоди Дня Гідності та Свободи. За його словами, вже доведено, що замовниками кривавих подій був екс-президент Віктор Янукович, а виконавцями – тодішні керівники МВС, СБУ та РНБО. Усі вони та їхні поплічники мають сісти, сказав Порошенко. Поки що винесено 26 вироків стосовно дрібних виконавців, але, цитую, крига скресла, процес притягання до відповідальності зрушив з мертвої точки. Чи потрібні країні суди, які відпускають бандитів та корупціонерів? Питання риторичне. Судова реформа пов'язана з проблемою покарання винних за злочини проти Майдану. Як і всі, прагну відкритого і справедливого процесу. Не хочу бути адвокатом слідства, але розслідування більш 2000 злочинів проти учасників акції протесту дійсно потребує чималих зусиль і часу. Особливо, якщо врахувати, що значну частину доказової бази було знищено свідомо, поки нова влада перебирала контроль над деморалізованими і дискредитованими правоохоронними органами. У своєму зверненні Петро Порошенко повідомив також, що підписав пакет законів для отримання безвізового режиму з ЄС. Нагадав, що країні вдалося уникнути дефолту, стабілізувати фінансову систему, списати частину держборгу. Водночас президент визнав, реформи поки що не обернулись підвищенням рівня життя людей.